Хлопці та дівчата, у нас є відмінна інформація для вас. Ми з вами живемо в еру неймовірно функціональної і водночас симпатичної техніки. Можна навіть сказати, що людство досягло свого піку у цьому плані. Будь-який сучасний гаджет повинен максимально радувати свого власника ще й з естетичної точки зору. Тож сьогодні саме про такий девайс і поговоримо. Зустрічайте ColorWay Key Fast Charger. Це бездротовий зарядний пристрій, але за сумісництвом ще й світлодіодний нічник. Давайте почнемо саме з його властивостей світильника. Тож, гаджет, по суті, представляє себе злегка пухку тарілку. Зверху можна побачити симпатичні дизайнерські елементи, а також тут є центральна частина, від якої світло розповсюджується на інші частини пристрою та робить це у приємному, ненав'язливому форматі. Виглядає гаджет сучасно і футуристично. Освітлення, до речі, можна регулювати. Для цього достатньо натиснути єдину функціональну клавішу ColorWay Key Fast Charger та затримати на ній ваш палець. Підсвітку можна і зовсім вимкнути, що буде доволі корисно, якщо ви плануєте використовувати девайс уночі. А ось для того, щоб скористатися пристроєм у якості зарядки, від вас і зовсім нічого не потрібно. Достатньо просто поставити свій смартфон зверху. Отак. Розташовуємо точно по центру. Досить потрапити на площину хоча б приблизно. І все, процеси почнуться автоматично. При цьому список підтримуваних пристроїв доволі широкий. У нього входять абсолютно всі смартфони з підтримкою технології Key або Key Fast Charger. Таких моделей зараз величезна кількість. Також дуже важливо, що між вашим смартфоном та зарядкою допускається відстань у 8 мм. Простіше кажучи, ви зможете заряджати його і в чохлі. А сам процес заряджання буде максимально швидким, адже ми говоримо про найсучасніші стандарти. У зарядного також є функція автоматичного вимкнення для захисту акумулятора смартфона та й взагалі цілий перелік різноманітних захистів. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитися на нашому сайті. Так що в цілому все, що вам потрібно зробити, так це переконатися, що ваш смартфон дійсно підтримує всі ці новомодні формати заряджання. І все, ви будете виглядати модно і стильно і молодіжно. Та й загалом просто покласти смартфон на поверхню – це ж значно простіше, ніж тицяти в нього усілякі дроти. Завжди готові подискутувати на цю тему просто під цим відео, а також в наших соцмережах у Facebook та Instagram. Долучайтеся!